Так, звичайно, ми будемо бачити, що карантин, виходи з нього і взагалі роботу на місцях, хорошу чи погану свою, мери, які зараз при владі, будуть використовувати для перемоги на місцевих виборах. І я думаю, ми побачимо ще не раз, як зміняться політичні симпатії тих міст та регіонів, які критикували своїх мерів, на те, де вони їх будуть так же сильно підтримувати зараз. Особливо, коли мери виступають за об'єктивну реальність, а уряд та президент виглядають як ті, які противляться здоровому глузду. От ви знаєте, я зараз декілька годин тому була на зустрічах онлайн з різними представниками бізнес-асоціацій, бізнесів. Вони всі або вже працюють і виходять в офіси, або планують виходити дуже скоро. Тому що вони не бачать, по-перше, активних і чітких зрозумілих дій уряду, а по-друге, довіра до нього зараз і дуже низькою. Тому що не зрозуміло ні, чому такі заборони зараз існують, і що зміниться до 11 або 22 числа, за якими критеріями карантин буде чи не буде пом'якшено. Так само думає кожен заробітчанин, який ще за минулий рік надіслали в Україну понад 12 мільярдів доларів. А зараз уряд, який не здатний забезпечити їм роботу в Україні, говорить про те, що він про щось домовиться з іншими країнами щодо них. Це, звичайно, викликало величезний резонанс у суспільстві, тому що кожного разу, коли уряд долучається до якихось перемовин, всі відчувають, знаєте, такий подвох. Що ж це буде і чи не стане від цього гірше? Що потрібно було зробити? Потрібно було сказати, що це були домовленості про те, яким чином забезпечити максимальну безпеку наших громадян. Уряд зі свого боку створить рейси, такі як саме як до Фінляндії, до інших країн Європи, і буде підтримувати наших громадян. Ось буде гаряча лінія, і ось куди можна буде звернутися у випадку, якщо у них будуть якісь проблеми. На позачергових засіданнях Ради розглядалися виключно ті закони, які потрібні зараз країні по виходу з карантину і по виходу з економічної кризи. Від нас там буде закон про масове тестування від нашої колеги Ольги Стефанишиної. Ми будемо підтримувати закон про зниження застави. Там же буде на місцевих виборах, там же буде закон про покращення умов для бізнесу під час карантину та продовження дії попереднього закону з льготами для малого та середнього бізнесу, податковими та адміністративними. Це саме ті речі, які потрібно зараз робити, і виключно їх, допомагаючи вивести нашу країну з кризи. Звичайно, ми підтримуємо будь-які адекватні дії. Знаєте, пройшло 30 днів з тих пір, коли партія «Голос» виступила з концепцією гнучкого карантину. Що передбачає ця концепція? Вона передбачає три простих пункти. І перший, найголовніший з них – це забезпечення масового тестування. Другий – це дійсно забезпечення карантину для найбільш вразливих верств населення і дозвіл працювати всім іншим при дотриманні певних епідеміологічних норм. Ми співпрацюємо з бізнес-асоціаціями, і фракція «Голос» працює з різними напрямками і індустріями. Люди вже самостійно такі правила придумують, вигадують і виходять з карантину раніше, ніж про це скаже уряд. Тому уряд тут, як я вже сьогодні казала, у такому, знаєте, стані того, хто реагує. Замість того, на кого ми в країні покладаємо всі наші очікування, як на того, хто створить стратегію, хто створить цей план. Фракція «Голос» подала законопроект про масове тестування, який вже пройшов комітет. Наша колега Ольга Стефанишина його створила і подала. Про нього говорив сьогодні пан Порошенко, як про необхідний крок вперед. Це саме наша робота, над якою ми працюємо. Друге питання – це перелік законів для бізнесу. От сьогодні нам і міністр казав, що буде якийсь план, але в мене питання – а яким чином він буде втілений в життя? Втілений в життя він може бути законами, які потрібно подавати, а ми не бачимо зараз жодного закону від уряду. Ми бачимо, що працює парламент, а уряд і прем'єр-міністр весь час говорять, що будуть плани, будуть стратегії. Ви знаєте, в мене є великий досвід у бізнесі. Я знаю, що політика – це не те саме, що бізнес. Але я точно знаю, що без стратегії, без плану дій наперед дуже важко швидко реагувати на те, що змінюється. На кількість захворюваних,
на те, куди йде економіка. Якщо в тебе є стратегія напрацьована, то рухатися вперед набагато легше. Нам потрібно знати, як, наприклад, в Іспанії або в тій самій Польщі сьогодні її згадували, коли будь-який підприємець, будь-який громадянин знає, що буде завтра, які правила будуть завтра. Більше того, він знає, які правила будуть сьогодні. І він знає, які правила будуть за тиждень і за два тижні. Хіба це така розкіш, яку ми не можемо створити в своїй країні? Щоб була стратегія, потрібен план. Саме тому ми займаємося його розробкою з експертами, з економістами, для того, щоб в наступний раз, коли ми вийдемо з результатами своєї роботи, вже у уряду було, що взяти і що робити. Я закликаю уряд щоразу на наших зустрічах не повторювати тої помилки, яку вони зробили. Робили, коли вони не взяли концепцію гнучкого карантину, а брати все, що вони можуть від парламентських фракцій для того, щоб допомагати нашій країні виходити з кризи.